А наступного року закладено підвищення пенсій для всіх категорій, тому що тут можна сказати, що категорій багато, але в середньому підвищення пенсій буде на декілька відсотків. Інфляція наступного року складе десь 5%. Це означає, що більшість людей, які отримують підвищення пенсії, наприклад, на 5%, вони не побачать зростання. Хоча будуть категорії, які дійсно суттєво можуть збільшити, наприклад, купельна спроможність ваша може зрости там на 3-5%, а окремі категорії, наприклад, є судді, які на сьогоднішній день в середньому отримують 45 тисяч гривень. Судді, прокурори. В цьому році підняття ці категорії пенсій відбулося не менше, ніж на 70%. Цікаво, що про це ніхто анонсів не випускав, так? Я, до речі, ми постійно викладаємо якраз аналітику по пенсіях, оскільки якраз ця категорія, вона взагалі зараз, знаєте, отримують золоті... А ви знаєте, я був шокований, власне, розміром премії. Я не розумію, за що там надбавки такі, але я дивився на рахування премії пану Мілованову, там в нього заробітна плата, здається, 68 тисяч гривень. А премія, разом з премією, 240 виходить. Тобто людина, яка привселюдно заявила, що вона дебіл, ну, тобто, це, мабуть, це якби більш медичний термін, так? То так виходить, що вона премія, можливо, за те, що він взагалі його допустив до державної служби? А середня пенсія міністра, вірніше, заробітна плата, тому що до пенсії, я не знаю, чи доживуть вони чи ні, чи в Україні, чи ні. Середня заробітна плата за 2018 рік міністра складала від 12 до 60 тисяч гривень, в залежності від міністерства. Що стосується премій та надбавок, воно було в середньому в 2,2 рази більше. Це означає, що людина отримувала від десь там 28 до 120 тисяч гривень. У нас зараз телефонний дзвіночок, але так коротенько, якщо можна. Тобто, якщо в 2,5 рази більше, то означає, що він мав би відпрацювати 8 годин, 8-годинний робочий день, а так він, виходить, 24 робочі. Вони отримують надбавки частіше за все за розробку законодавства, хоча міністрів законодавства далеко не завжди розбираються. Ну, Гончурука сам самокат є, він може за небезпеку при водінні самоката, він по кабінеті їздить. Гаразд.